Комфортні палати з усіма необхідними зручностями, виконані за всіма стандартами, сучасне медичне обладнання для точної і якісної діагностики і лікування пацієнтів, яке забезпечить МОЗ. Так виглядатимуть усі приймальні відділення лікарень Закарпаття, реконструйовані у рамках проєкту «Велике будівництво». Декілька з них вже й проінспектував голова Закарпатської ОДА. До прикладу, у Берегівській ЦРЛ імені Бертолона Лінера капітальний ремонт завершено. Чекають лише поставку медичного обладнання. Завдячуючи програмі президента «Велике будівництво», наша лікарня попала серед у цю програму, і на базі нашого колишнього приймального відділення відбувся капітальний ремонт з реконструкцією під відділення невідкладної медичної допомоги, що у свою чергу дасть змогу пацієнту обстежитися повністю на одному поверсі, в одному відділенні. Наразі будівельні роботи завершені, чекаємо на поставку медичного обладнання, саме комп'ютерний томограф, рентгенне обладнання, ендоскопічне обладнання, ультразвукова діагностика. Однозначно виправдалися очікування, тому що таких серйозних ремонтів, на жаль, було мало за останні роки в лікарні, капітальні ремонти з перепланування. У Виноградові приймальне відділення районної лікарні вже також чекає на поставку медичного обладнання. Тут головний інженер теж доклав чимало зусиль, аби все було за необхідними стандартами та навіть більше. Взяли до уваги навіть маленькі деталі. В холі для тих, хто очікує, у кріслі вмонтовано USB-адаптери, щоб завжди мати змогу бути на зв'язку. Було виконано реконструкцію цілого відділення із добудовою боксу для швидкої допомоги. Було замінено всі основні комунікації, також виконано благоустрій навколо цього. На даний момент всі роботи є завершені. Відділення очікує на поставку медичного обладнання, комп'ютерного томографу та рентгену. Коли є команда, є гарний результат. Працювали над проєктом не лише інженери та забудовники, а й лікарі підтримували ідейно. Хотілося, щоб і другі відділення виглядали так, як це відділення, щоб лікарня взагалі виглядала так, як це відділення зроблено. І я думаю, це будуть тоді задоволені як медики, так і хворі. Я думаю, це в першу чергу великий плюс для пацієнтів, яких ми будемо приймати у нашій лікарні. І це нам покращить роботу для їх діагностики захворювань. І опять я повторюся, що це дуже-дуже великий плюс для наших пацієнтів, для жителів нашого району, а також і жителів інших районів, які у нас досить часто перебувають на лікуванні. В Ужгороді наразі ще деякі будівельно-оздоблювальні роботи тривають. Значить, було зроблено, перепроєктовано, перебудовано повністю бокс для карети швидкої допомоги з безперешкодним в'їздом і виїздом транспорту. Готові приміщення для прийому обладнання, таких як рентген, таких як УЗІ, таких як колоноскоп. Як ви бачили, на сьогоднішній день вже установлено КТ, підключено до мережі, залишається тільки тонка настройка, так, і навчання персоналу. На сьогоднішній день залишилося прокласти кисневу систему подачі кисню на приймальне відділення, оздоблювальні роботи по входу по фасадам, установка вивісок. Це відділення робили, так би мовити, з нуля. Приміщення світлі, просторі та виконані на сучасний лад. З обладнання вже встановлений та підключений новітній дороговартісний комп'ютерний томограф. Повністю перероблено, повністю перефарбовано, підготовлено, нові половинові потолки, нове освітлення, нова витяжна система, яка йде через фільтр, фільтрується повністю витяжний, фільтрується повністю подача кисню, і для того, щоб на приміщенні постійно було чисто, скажімо так, безпечно. Приймальне відділення Воловецької центральної лікарні також увійшло до президентської програми «Велике будівництво». Із вересня 2020 року тут ведуться ремонтні роботи. До цього часу у цій будівлі 30 років не проводили ремонти, навіть косметичні. Було виділено 7 мільйонів гривень на цей об'єкт, плюс пішли з місцевого бюджету 235 тисяч. І підрядник, фірма ПК плюс М, директор Меденції Михайло Андрійович. Я рахую, що щире їм і велике спасибі за ту роботу, що вони зробили.
Станом на 1 лютого тут виконані роботи вже на 95%. У нас буде тут будуть три ліжка для у палаті інтенсивної терапії, які вони перебувають добу, а потім вже або переводяться в інші відділення. Вдалося владнати і питання із зарплатнею для медиків цього закладу. Ну, у нас, як кажуть, Богу дякувати, ми закрили 20-й рік закритий, і такий невеличкий аванс пішов за січень місяць близько 20%. Розвиток медичної галузі на Закарпатті – одне з головних завдань обласної влади, зауважив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. Каже, інспектуванням залишився задоволений. Враження абсолютно позитивне. Ви самі бачите, що люди з повною відповідальністю щодо строків, щодо виконання завдань поставлених, впоралися фактично з цими всіми завданнями. Тому ми зараз чекаємо тільки обладнання сюди. Дуже сучасне, потужне, як, власне, і у всі інші приймальні відділення. Наразі ще у трьох приймальних відділеннях із восьми тривають будівельні роботи. Їх відкриють вже найближчим часом.